На Львівщині поширюють оголошення, що в день виборів на дільницях нібито перевірятимуть списки призовиків. Що на це кажуть у військкоматах, розповість Христина Гашенко. У гуртожитку університету фізичної культури за документами ЦВК має бути одна з виборчих дільниць Львова, але нікого з працівників тут не бачили. Ні в суботу не було, ні в неділю не було. Приїжджали з комісією наглядачі з Канади, чи звідки вони були, то їх ще не було. Люди постійно йдуть сюди, аби перевірити себе в списках, змінити місце голосування, але бачать зачинені двері. Багато людей стареньких, ну, обурювалися, чому нема списків фактично. Члени комісії нарешті з'явились. Кажуть, з 16 членів комісії є лише 8, тому роботи багато і все підготувати не встигають. Люди були записані в списки, але повідмовлялися. І тому була дуже маленька кількість людей. Ми всі папери носимо з собою, розумієте, печатку все з собою, тому що немає сейфу. Те, що виборці не могли вчасно перевірити, чи є їх прізвища у списках – порушення закону, каже голова Львівської обласної комісії. Але через низьку оплату ніхто працювати на дільницях не хоче. Від держави за роботу у день виборів член комісії отримає лише 250 гривень. А чи буде заохочення від штабів – невідомо. Завжди традиційно члени комісії розраховували, хоча мало про це хто говорив, але всі про це знали, на додаткову оплату від неофіційно від штабів кандидатів. Цього року не зрозуміло до кінця, як воно буде відбуватися, бо штаби, я так розумію, десь бояться озвучувати якісь цифри. Порушенням закону є і ось такі оголошення. У селі Суходоля вони чи не на кожному стовпі. На аркушах написано: 31 березня на дільницях перевірятимуть, чи є громадяни у списках тих, хто ухиляється від призову. Так, щоб люди не на вибори не йшли, мабуть. Можливо, комусь то і, як кажуть, вигідно. Подібні оголошення були розклеєні і в Бродах. В обласному комісаріаті кажуть, ніякого стосунку до них не мають, хоча у повідомленнях і вказаний їх телефонний номер. Всі заходи, які проводитимуться з приводу набору на строкову службу, будуть відбуватися з 1 квітня, тобто коли розпочинається офіційна кампанія. Експерти певні, це спроба залякати молодих людей. Для того, щоб знизити явку серед певного покоління виборців і серед чоловічого, відповідно, статі чоловічої. Розрахунок дуже простий. Якась частка населення на вибори не з'явиться. Відповідно, таким чином ви можете збалансувати кількість або прихильників, або опонентів до свого кандидата. Цими оголошеннями зацікавилися в поліції і наразі здійснюють перевірку. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер», Львівська область.